Запрошуємо вас! Щоб наше життя змінювати. Воно кожному з нас.
а особливо на вас, дорогі діти, лежить такий важкий обов'язок змінювати і оновлювати Україну християнських моральних цінностях. Я сьогодні, вітаючи всіх вас, хочу насамперед привітати випускників, знаєте, побажати, щоб ви розпізнали ту Божу місію, так, Божу волю, яку вам Господь Бог доручив, якнайкраще. Щоб Господь Бог так само дав вам сили її сповнити. Сьогодні хочу подякувати так само вчителям, які непростий час, правда, але виконують велике завдання навчати і передавати свій досвід в нашій Україні. Сьогодні вітаю всіх батьків і нехай Господь Бог вас благословляє. Зараз ще помолю особливе благословення і так всіх оброблю священною водою. Дай здоров'я, милосердя. Від всякого диявольського і людського насилля завжди оберігай силою і поміччю твоєю. А наприкінці приведи їх до райського спочинку. Бо ти єси Бог, наш тобі славу дає, свою Сину, Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слово для привітання надається директору школи Суховецькій Марії Михайлівні. І травня прощальний день. Ми прийшли до шкільного порога, щоб послухати журливий дзвінок, той останній, що кличе в дорогу. Всечесні отче, дорогі учні, шановні батьки, вчителі, гості. Сьогодні наша шкільна родина усяє від квітів та добрих і щирих посмішок зібралася на традиційне свято – свято останнього дзвоника. Цьогорічний останній дзвоник пролунає для випускників 2014 року. Мабуть, жодного року випускники не просили, щоб їм дали можливість провести це свято. Цьогорічні випускники звернулися до влади для того, щоб в країні на цей день припинили бойові дії. Загинуло багато наших земляків. І ви знаєте, що вчора ми теж по телебаченні почули сумну звістку про загибель знову ж таки наших хлопців. Тому я пропоную зараз хвилиною мовчання вшанувати пам'ять наших земляків та Небесної Сотні. Дякую. Прошу сідати. Для вас уже дзвонить останній дзвоник. І йдуть у минуле щоденники успішності, уроки, домашні завдання, звідки на перерви. Як пізнавальні і захоплюючі фільми закінчилися безтурботні шкільні роки, що подарували вам багато щасливих і радісних днів, зробили вас розумними і добрими людьми. В цей чудовий день я хочу від усього серця привітати вас із закінченням школи. Ви пройшли надзвичайно важливий етап. Попереду у вас самостійний шлях, здобуття професії, створення власної сім'ї. Вірю, що ви вступите на цей шлях достойно. Ви майбутнє нашої країни, люди, від яких залежатиме, якою буде наша держава Україна. Бажаю вам невичерпного оптимізму, натхнення та наполегливості у здобутті своїх успіхів. Запам'ятайте себе такими молодими, гарними, романтичними. Ваші батьки сьогодні хвилюються і радіють за вас, адже ви закінчуєте школу. Я щиро вдячна всім вчителям, які навчали вас, за їх нелегку працю,
вдячна вашому класному керівнику Вірі Іванівні, яка завжди була поруч з вами і ділила радощі і невдачі, батькам за турботу про своїх дітей та за допомогу школі. Не менш важливим це свято є сьогодні і для наших дев'ятикласників, адже окремі із них підуть продовжувати навчання у коледжі та училища. Для них все ж це свято сьогодні є останнім. Мені хочеться, щоб це свято запам'яталося вам назавжди світлими спогадами на все ваше життя. Для школярів перших 8-х, 10-го класу сьогоднішній дзвоник – це старт літніх канікул. Тож бажаю вам добре відпочити, набратися незабутніх вражень та сил перед початком нового етапу навчання. Впевнена, що повернувшись восени до шкільного порогу, вам буде про що поділитися із своїми друзями та вчителями, розповісти їм про те, як ви провели свої шкільні канікули. Нехай останній дзвоник пролунає у кожному серці радісним настроєм, вірою у завтрашній день, надією життєвих гараздів і успіхів. А вам, дорогі випускники, бажаю знайти власну життєву стежину, бути добрими та чесними людьми. Щастя вам і удачі! Бажаю благословення, щедрої долі, вірних друзів, наснаги, оптимізму та невичерпної енергії. У добру путь вам, шановні випускники! І зараз я хочу вручити нагороди і вчителям, і учням. Подяка відділу освіти Стрийського міськвиконкому вручається Ласоновій Наталі Миколаївні, вчителю світової літератури, за якісну організацію турніру знавців світової літератури. Подяка вручається вчителю математики Тижбі Роксані Дем'яніні за належну організацію підготовки та проведення міжнародного математичного конкурсу «Кенгуру 2013». Дипломами відділу освіти Стрийської міської ради нагороджується учениця 9 класу Петрович Соломія. Завдання – це перше місце у Руській олімпіаді з трудового навчання, а також грамотою за зайняте перше місце у першому етапі Всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт секція географічне краєзнавство. Соломія нагороджується грамотою відділу освіти за третє місце у міському етапі міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської молоді імені Тараса Шевченка. Дипломом нагороджується учень 10 класу Проць Роман за друге місце у міській олімпіаді з християнської етики. Диплом вручається учневі випускникові 11 класу Дашковському Володимиру за третє місце у міській олімпіаді з хімії. Дипломом нагороджується учениця 9 класу Височанська Анна Марія за третє місце у міській олімпіаді з трудового навчання. Грамотою нагороджується Романчук Денис, учень 5 класу.
за зайняте друге місце у міському конкурсі школярів «Таланти твої України». Номінація «Живопис». І ще Денис нагороджується грамотою за друге місце в номінації «Плакати» міського конкурсу фестивалю «Молодь обирає здоров'я». Ще одна нагорода для Дениса – грамота за друге місце у міській виставці «Огляді квітковий вернісаж 2013» в номінації «Флористика». Грамотою відділу освіти Стрийського міськвиконкому нагороджується учениця 7 класу Шондаревська Христина за зайняте друге місце у міському конкурсі школярів «Таланти твої України». Номінація «Ручне в'язання». Нагороджується учениця 6 класу Хомин Оксана за третє місце у конкурсі «Таланти твої України» номінація «Графіка». Грамотою нагороджується учениця 8 класу Нагорняк Христина за зайняте третє місце у пісенному фестивалі конкурсу «Первосвіт». Грамотою нагороджується хореографічний ансамбль учнів початкових класів за зайняте третє місце у фестивалі конкурсі хореографічних колективів в номінації «Байний танець». Сертифікати з відмінним результатом учасників всеукраїнського фізичного конкурсу «Левеня-2014» нагороджуються учні 7 класу Рудник Павло, Стерник Віра, Корчинський Артур, сертифікати цього ж конкурсу з добрим результатом вручаються Сьомачку Михайлу, Шиш Юлії, Слюсар Галина Ярославівна, так, яка зайняла друге місце в конкурсі «Кращий за професією». Такою ж грамотою нагороджується Щербак Ірина Тарасівна. Автотранспортних засобів категорії Б і С1 вручається Лишанець Юлії Ростиславів. Мельник Анастасії Юріївні. Мельник Мар'яні Васильівні. Дашковському Володимиру Богдановичу. Мірчук Ірині Олегівні. Павелію Андрію Олеговичу. Thank you.
свідоцтво про отримання кваліфікації робітничої професії отримують Соколевська Оксана Володимирівна. Кухар Соломія Іванівна. Слюсар Галина Ярославівна. Дякую, Лілія Васильівна. Храпова Тетяна Ростиславівна. Щербак Ірина Тарасівна. І Костів Тетяна Зиновіївна. Дорогі учні, я щиро вдячна вам за участь у всіх конкурсах, олімпіадах, які проводилися протягом навчального року. Бажаю вам за літо відпочити, а у вересні з новими силами знову брати участь у всіх конкурсах, які будуть проводитися і в школі, і в місті.
і вони не завдадуть вам болю. Слово для виступу надається класному керівнику 11 класу Сидорик Вірі Іванівні. Свято останнього дзвоника – це свято прощання наших випускників зі школи. Сьогодні в цей весняний день, хоч він не зовсім вам посміхається сонячним небом, нашій шкільній родині велике свято, якого всі чекали. Чекали з нетерпінням. Одні чекали з нетерпінням, бо знають, що скоро будуть канікули. Такі радісні дні, у які багато відпочинку. Не треба вже більше спішити до школи, не треба вставати зранку, не потрібно пильнувати, щоб не спізнитися на якийсь там урок. А для вас, мої любі діти, школа останнім дзвінком завершується назавжди. Більш ніколи ви не будете зранку спішити на перший урок, дехто на другий, а хтось і на третій. Уже не будете ви переживати, що ви не зможете сьогодні цілий день провести в школі, тому що у вас є невідкладні справи після третього уроку, після четвертого уроку, п'ятого. А дехто сумлінно з самого рання до останнього уроку гарно вітав на кожному уроці свого вчителя. Для багатьох учнів дзвінок весело сповістив про відпочинок на канікулах. Для 11-класників він сповістив про самостійне життя, яке вони починають уже без вчителя, без класного керівника і навіть без мами і тата. Оскільки ви підете у життєвий шлях, вилетівши як з шкільного гніздечка, так і з родиною. Але пам'ятайте, що швидко збігли і залишилися в минулому ваші шкільні дні і роки. Була безтурботна, весела, щаслива пора життя. Це надзвичайна мить, від якої серце у грудях щемить не тільки у вас. Зібралися дружно всі сьогодні на шкільну лінійку, мабуть, в останній раз. Бо дехто із вас, можливо, закінчивши вуз, поїде в далекі світи, але не для заробітку, а для того, щоб ви прославляли нашу Україну своїми здобутками, своєю працею, яка буде тішити нас, учителів, що були такі у нас випускники. Дорогі діти, пам'ятайте, де б ви не були, вам завжди буде рада школа, вам буде школа снитися, бо ніде так безтурботно не буде більше, як було у школі. Ніде так поблажливо не будуть ставитись до вас люди, як ставились до вас вчителі. А ми, вчителі, завжди будемо згадувати вас тільки добрими словами. А наша любов буде вас підтримувати у житті. Нехай ті знання, які ви одержали у школі, допоможуть вам досягти стрімких вершин. Але я ніколи не хочу чути про те, що ви падаєте з тих вершин. Досягаючи ті вершини, злітайте у щасті, в здоров'ї, в добрі, у достатку. Щиро бажаю вам міцного здоров'я, успіхів, творчих здобутків і сміливо йти вперед у самостійне життя. Ви були сміливими у школі. Ви хотіли бути завжди самостійними, творити своє самостійне життя. Будьте завжди творчими, тобто творіть своє майбутнє і впевнено крокуйте до поставленої мети, бо тільки сильні і завзяті здійснять свої мрії і плани. Божого вам, діти, благословення
щедрої долі, вірних вам друзів у житті, наснаги, оптимізму, невичерпаної життєвої енергії. Я вірю у вас. Ви наше майбутнє. Щасти вам всюди і у всьому. Я з вами. Жити. І в добрий час ми благословляємо вас,
Нехай же вас Господь благословить на світлу путь, на добрі дороги, на вірну стежку завжди наставляє, щоб доля у вас щасливою була. Нехай же щедрою для вас буде українська земля, яка теплом зігріє вас усіх. Ідіть же, діти, в світ розквітченими рушниками, дорога вам нехай стиляється квітучими квітками. Червоний колір хай життя дарує на долю, на щастя, на любов, на многі літа. Тож хай вам щастить, в добру путь, дорогі діти. Тоді через дитинство останнім дзвінком у ранковій красі променистій, ось ми всі стоїмо гуртом на ранковій лінійці прочистій. Тільки час пролетів дуже швидко умить, цей час вже не повернути. Може, з руками у когось серце защемить, як останній дзвінок цей згадає. Перед нами стежки і дороги, буде кругом іти від мого голова, тривожі будуть думати. Швидко, умить. Нам усі по 17, усі ми крилаті, усі галасливі, усі ми завзяті, а світ, мов казка, летить удалі. Усе скінчилось, і всім нам жаль. Перша вчителька, добре ти пляче, наче мама була ти малим, а любов твоя ніжно гаряча зігрівала серця нам усім. Сказати хочу слово ще, як власному. Ти хочу слово щире, нагоди. Сказати хочу слово щире, нагоди більше не знайду. І побажати щастя, миру, як власному керівнику. За ту любов, що віддавали, серця дитячі зігрівали. За все, що нам давали, спасибі ніжне і велике. Yeah.
вірчим видається час пощать. Ми опинилися у злуки на краю. Нам зустрічати всім нові світання, та школу не забудемо свою. Найдорожчі вчителі, церкові наші долі, спасибі вам за те, що ви були у нас у школі. Ви нам дали усе – турботу, розум, мудрість. Сердечно вдячні вам за те, що вчили нас життя любити і щире слово золоте, що кличе з книгою дружити. І цей останній дзвоник буде пам'ятати та мудрість вчительську, тепло долоні. Бо тільки вчитель може нам віддати любов свою і серденько вогонь. Прощай, шкільна, скрипуча парта, шкодувати пізно, та не варто, бо в серці тисячі бажань. Тож вибачте сьогодні нас, за жарти нашої витівки невдалі, на життя вже накрила все, у незнані і віддані далі. Ми в житті нас не забудем, і пам'ятати завжди будем, і слово, і усмішку ласкаву, то підлювату, то лукаву. За все ми вдячні вам без ліку, спасибі ніжне і велике. Спасибі вам, дорогі вчителі, і в день такий урочистий святковий, дозвольте вам від цього серця сьогодні квіти подарувати. Thank you.
зумієте подолати усі перешкоди, а згадка про школу залишиться у вас на все життя. То хай завжди для вас небо буде високе, а путь світлою. Ну от і все. Лінійська участь скінчиться зараз. І останній раз дзвінкова пісня, урочиста й чиста, до глибини душі тривожить вас. Право подати останні дзвони надається першокласникам, Томіловій Яні, Свідецькому Марку і випускникам школи, Федуєву Данилу та Мені Анастасії. Закінчення навчального року оголошується закритою.